За час повномасштабної війни паралімпійський спортсмен Олег Науменко кілька разів їздив на збори та посів друге місце на етапі Кубку світу з фехтування. Попри щоденні обстріли російськими військами Миколаєва, спортсмен залишається в місті, адже тут він корисний. Ну, волонтерством ми почали займатися з першого дня. Це були коктейлі Молотова, ми збирали. І, на жаль, з тим хлопцем, з яким ми організовували це все, він загинув. Вона – це наш фехтувальник. Олег говорить, поширює у себе на Фейсбук-сторінці інформацію про збір грошей на виготовлення перископів і портативних батарей для військових. Детальніше про діяльність волонтерів можна дізнатися на телеграм-каналі «Миколаїв Мілітарі Волонтери». Вони раніше розробляли на 3D-принтерах, був у них такий невеличкий бізнес. Коли почалась війна, то вони почали думати, як вони будуть корисні. І у нас дуже багато знайомих військових. І розробили перископ перший. Він дуже зайшов, хлопці дуже просять, і ми вже більше надрукували близько 300 перископів. Сам Олег родом з Луганщини. Жив і навчався в Бердянську. Отримана в університетські часи травма стала переломною. Далі був переїзд до Донецьку. І усвідомлення, що займатися спортом можна і на візку. Першим таким спортом став баскетбол. Десь 4 роки. Я прозаймався баскетболом, потрапив в національну збірну. В якийсь момент Олег Науменко вирішив змінити вид спорту. Сприяло цьому знайомство з тренером з фехтування під час відпочинку в Криму. Аби займатися цим спортом, переїхав до Миколаєва. І вже на першій своїй паралімпіаді у Ріо-де-Жанейро здобув 3-є місце. До мене підходили інші тренери, спортсмени, питали, як. А я сижу, до мене, вже це правда. І я навіть не пам'ятав свій рахунок, потім мені сказав, що рахунок був 15-5, бо я не пропустив жодного чистого укола від суперника. Олег Науменко планує й надалі залишатися в Миколаєві. Каже, буде робити все можливе від себе на всіх фронтах, аби наблизити перемогу. Коли в Україні прилітають ракети, які знищують наші спортзали, наші басейни, коли помирають наші відомі спортсмени, це не спорт вне політики, це має бути Російська Федерація вне спорту. Я впевнений на 1000%, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!